Вітаю. Як завжди у цій порі, в ефірі, в прямому ефірі, тема дня. Я Федір Бондар. Сьогодні гості нашої студії Олег Гілякін, учасник Революції Гідності. Вітаю вас, Олеже. Володимир Закалюжник, учасник АТО, антитерористичної операції. Тема сьогоднішня викликана датою рівно 4 роки тому. На Майдані і поруч з Майданом було найбільше жертв за весь час Революції Гідності. Почалася кривава розв'язка, можна так сказати. В День пам'яті Героїв Небесної Сотні ми хочемо знову пригадати те, що відбувалося в Україні 4 роки тому, трохи більше. І на якому шляху ми сьогодні, чому нас навчили ті жертви, які проблеми ми змогли вирішити, якщо змогли. Відкрита розмова. Ми готові приймати ваші дзвіночки за телефоном студії 47-74-72. Ви будете його бачити періодично на екранах. Ну і перше запитання до вас, шановні гості. Коли йдеться про Майдан, про події 4-річної давності, перше, про що ви згадуєте і з чим він асоціюється? Олеже. Добрий вечір, шановна студія, шановні миколаївці. Для мене ці події були реальності 4 роки тому. І тому для мене чергове згадування про ці події завжди є зворушливі. Я згадую завжди особливо найприкріші хвилини цього Майдану, почуття. Буває, навіть і не стримує сліз, але отакі трошки емоційно, ну, вже 3-4 роки пройшло, але наслідки ще відчуваються досі, як і в фізичному плані, так і особливо в моральному, якщо чесно. Ви були на Майдані буквально з першого дня і до останнього? Так, я спочатку приїхав одноразово, там познайомився з деякими людьми, які навіть ще були на Помаранчевій вулиці, вони лежали. Тут такі події, що прийдеться, може, тобі залишатися. І 12-го я вже виїхав на постійно. 12 грудня, 11-го вночі була зачистка, а 12-го я вже був на Майдані. І так уже до кінця, до останніх днів, до 20-го числа. Це спогади про події, ну, добре, про наслідки поговоримо трохи пізніше, чи про те, чого нам вдалося досягти. Володимире, ви коли згадуєте Майдан, і я так розумію, що ставлення в певні моменти у вас змінювалось, так? Так, цих подій. Так, доброго вечора всім. Ну, початок, коли розпочинався в грудні місяці Майдан, тобто я цього не відрицаю, я не був сторонником Майдану спочатку, коли тільки починалися всі ці заходи. Потім, бачучи, що створилося на Майдані, що творилося в країні, як це сказати, почали відкриватися очі на становлення влади до свого населення і в цілому до країни. Тобто потім вже точка зору мінялася, кардинально мінялася. В принципі, багато людей я узнав з Майдану, коли був в Збройних силах України, проходив службу. В мене в підрозділі було 12 хлопців, які пройшли безпосередньо Майдан, потім добровольцями прийшли до військкоматів і пішли на фронт захищати свою країну. Ви служили у 28-й, старший лейтенант, служили у 28-й окремій гвардійській механізованій бригаді. Так. Як і коли ви саме потрапили до лав? Третя черга мобілізації, серпень місяць, 8 серпня. У мене була вже на 8 серпня повістка з речами з'явитися до військкомату. Потім була академія військова міста Одеса, підвищення кваліфікації, і потім розподіл по частинам, так я опинився в 28-й окремій гвардійській механізованій бригаді. Оці 12 хлопців, про яких ви згадали, вони якось відрізнялися від інших мобілізованих?
От в третій черзі мобілізації такого розподілу не було. 90% особового складу, що були в мене в підпорядкуванні, це були патріотично настроєні хлопці. Даже не стосовно того, що вони не були на Майдані, але кожен з них любив свою країну. Дякую, Олеже. Хоча приблизно, наскільки багато було миколаївців на Майдані, не обов'язково постійно, але туди їздили, ви, напевно, в курсі. Чи можна сказати, що наш регіон, наша область і місто якось відрізнялися від інших? Ну, зрозуміло, я маю на увазі, що Південь, зрозуміло, колишній Червоний пояс, потім регіональний. Ну, на це треба зважити, тому що Південь і Схід саме був представлений на Майдані не так чисельно, але дуже потужно по-людськи. Тобто люди, хоча навіть Сходу та Півдню, але були дуже креативні, дуже сильні, потужні духом. Тобто, якщо розрізняти нас, от ми приїхали на Майдан, хто з Миколаєва, хто з Львова, оцеї різниці я цей не бачив. Хоча приїхали з різних регіонів. А коли туди приїхали, Майдан – це така була, таке явище, яке об'єднало всіх там. Навіть різні в нас певні думки були, але загально, особливо найважкі часи, ну ми як мурашник один одному допомагали. Це неймовірне явище було. Ви сказали, креативні. Наприклад, можете щось згадати? Ну, наприклад, я дуже багато зустрічався з людьми, які видумали різноманітні явища, як зберегти саме людей. Тому що, коли вже були от, перші події були на Грушевського, то, звичайно, ми були не готові до цього, будемо говорити, перших оцих травматичної зброї, на відсіч травматичної зброї, гранат, які там нас кидались. І що в нас було, то що ж будемо тоді? Бруківку. І от почали прямо біля стадіону Лобановського, зараз це ім'я, да, Лобановського. І та бруківка перша пішла звідти. Почали добувати, і так по черзі, і пішло туди наперед, і кидають бруківку. Потім з'явились вже суміші, і потім все горіло. Ну, і от така походу була, ага, треба щити, бачиш, яке треба захищатись. Я побачив перший такий щит, який трошки далі, там просто будівля була, на реставрацію, прийшлось розбирати. Хлопці пішли, та нема питань. А ми зможемося? Ну, звичайно, ти ж, я говорю, я на заводі колись працював, давай, знімаємо і все туди, і трошки якось захищали, тому що дуже було таких поранень, які могли б і не бути, якби ми були готові до цього, що у нас таке буде. А вже, звичайно, до подій, які на останній, коли вже була зачистка Майдану, вже з'явилась більш організована самооборона Майдану. До речі, я був причетний до створення самооборони саме в своїй ланці від Народного руху України. У нас була 9-та сотня, ми її облаштували приміщення Центрального офісу Народного руху України в Києві. А мені особисто дали очолити на Майдані намет. Така була юрта, вона була єдина. І, до речі, збереглась єдина, що юрта не спалилася. Саме юрта. Так, да, вона була біля почтампу. От так сталося, що таке вигідне місце. І вже вона була, як тоді, така нічна варта наша, за порядком дивитися все. А в часи Майдану навіть стала тимчасовим прихистком для поранених. Тому що найближчі всі точки, які йшли поранені від ще днем на Інститутській, то йшли, вели в цю, вже відлагоджений на третій поверх будинку профспілок. А коли вони вже горіли, то, звичайно, вже хто куди міг. От таке. Ну, я тобі скажу, що миколаївці, я не скажу, що було багато, але приїжджали там, постійно діючи якась загальний такий обласний центр, такого не було. Просто були сотні, уже потім пізніше. Мене, до речі, деякі миколаївці шукали, а де ж Олег? Ну, де ж Олег? А я в юрті. Знаходили, ну так, по... Я хочу долучити до нашої розмови ще одного учасника, точніше, учасницю. Я телефоном поспілкувався із Крістіною Бердинських. Це журналістка, в Миколаєві її мають пам'ятати.
хоча останні більше 10 років вона працює в Києві. А під час Майдану, під час Революції Гідності, вона також була на Майдані, і не просто, вона започаткувала власний проєкт «Є люди». Хто пам'ятає, той пам'ятає. Вона щодня спілкувалася з новим майданівцем і його історію розповідала спочатку через соціальні мережі у Фейсбуці. Потім видала книжку з цього приводу. Я поцікавився у неї, по-перше, про що вона згадує сьогодні, коли йдеться про Майдан, про Революцію Гідності, основні події і її емоції. Будь ласка, можемо послухати. Звісно, коли я згадую Майдан, я згадую рядових учасників революції, а не політиків, людей з різних прошарків населення, з різних куточків України, які брали участь у протесті і не знаючи, чим він закінчиться, так? І не боялися ризикувати своїм життям. І та кількість загиблих на Майдані показує, що ну реально величезна загроза була до кожного учасника. Це, звісно, такий спогад, які неможливо ні з чим порівняти. Але якщо говорити про зараз, 4 роки, які минули після Майдану, то мені здається все, що є якесь таке у суспільстві відчуття несправедливості, тому що саме з приводу покарання тих, хто вбивав людей на Майдані, і не тільки тих, хто вбивав людей на Майдані, але також, наприклад, лише 10% суддів, які приймали рішення про заборону акцій протестів у різних містах, відбирали у людей права учасників автомайдану, лише 10% з них звільнені. І люди, які, я ж кажу, приймали дуже скандальні рішення, вони навіть деякі судді пішли на підвищення. Те саме стосується і працівників так званого «Беркуту». Я нагадаю, що він був повністю розформований після революції, але багато хто з колишніх бійців «Беркуту», вони потім перейшли переатестацію і потрапили до лав все одно Міністерства внутрішніх справ. Хотіла б, в принципі, відзначити роботу Департаменту спеціальних розслідувань Генеральної прокуратури, тому що там дійсно слідчі, багато слідчих робить все можливе, щоб зібрати максимально точно кількість там доказів, фотографій і всього такого іншого. Дуже дуже ретельно працюють з тими доказами, але на жаль, поки що і те, що ми бачимо, і як суди розглядаються справи. Теж хочу нагадати про одну скандальну справу, яка стосувалася Майдану. Це справа стосовно Юрія Крисіна, організатора тітушок. Він один з організаторів. Він цьому зізнався. Він зізнався, що він брав гроші за те, щоб залучати тетушок на Майдан. І він брав участь безпосередньо у вбивстві журналіста Веремія. Він добував його битою. Але якби там спочатку Генеральна прокуратура перекваліфікувала цю справу на хуліганство, а напередодні Нового року 2017-го суд його відпустив взагалі. І такий вирок взагалі не може здивувати населення, як це людина в усьому зізналася. І у ході розслідування за останні роки він ще встиг скоїти кілька злочинів, його вона теж була доведена. І це несправедливе правосуддя, яке має бути. Така людина має сидіти за ґратами. Ви дивитесь «Тему дня». Ну, ось питання правосуддя. І Небесна Сотня, і доволі багато відомих судових рішень, котрі протирічили і на той момент законодавство. Як би ви оцінили, скажімо так, реагування нової держави на ці злочини? Будь ласка, по черзі, Олеже. Ну що, я
пересвідчився на Майдані силу наших правоохоронних органів, її фізичну силу проти протестуючих громадян України. Ми це відчули фізично, морально. І, звичайно, загалом в Україні правоохоронна система – це апофеоз, він відбувся на Майдані. Тобто, той захист, від який ми хотіли мати його, ми проводили, да, мирні протести, але вже тоді весь світ бачив, яке відношення правоохоронних органів тої держави, поліцейської держави, яка тоді вже створилась на той момент, і цей протест людей. Звичайно, що вже коли завершилась ця влада, відійшла в минуле, а змін на краще в правоохоронних органах, десь реформа оголошена владою, є в нас зміна на самої форми, вже там поліція у нас. Ну, часто говорять, що патрульна поліція стала вдалою реформою. Так. Ну так, воно є. Десь візуально бачиш нові там в них засоби. Ну, креативність якась певна є, новизна. Але в самій сутності правоохоронної системи вона, я бачу, ще досі ментально навіть не змінилася. Тобто є моменти, де не доводять навіть ті ж справи Майдану, вони резонансні, вони повинні були довести, особливо не чекати там 4 роки, що сьогодні вже поміняло 4 прокурора, а вже перший прокурор, хай він там чи від свободи був, не це є важливо. Суть, що прокурор почав виконувати свої обов'язки. Ніхто з них не виконував так сумлінно, як потрібно було виконувати. Не чекати, коли висохне та кров на Майдані, коли вона вже вимилася дощами і так далі, тоді була просто неймовірна база доказова. Отак прийдеш на Майдан, подивишся, ну просто все було. Ну, і патронів можна було знайти, і тих правоохоронців. Звідки цей патрон взявся? Які були ці, з якої нарізної зброї? Тобто оцей втрачений час, як наче гальмувався в той час. І гальмувався, звичайно, там, і будемо говорити, війна, агресія з Росією, да, є це, але ж це не дає підстав, щоб дійсно з листа і почали, зразу почали працювати. Цього не відбулося, нема цього результату. Є так дуже затягнуто, що ми маємо, сьогодні звітував Горбатюк по слідчі цій основній справі, він звітував, що двоє чоловік мають вирок, один з них відпущений, тому що по закону Савченко, а один сидить. Це такий результат. І тому немає зміни в правоохороні. Нема. По результату все говориться. От побачив на табло, результату нема. Десь щось міняється. Іде ця реформа. Буде. Вже, іншого вже не буде. Народ все одно буде вимагати нових зрушень в правоохороні. Тому що без правоохоронної системи, якщо вона не буде існувати, і виконавча влада, законодавча працювати не будуть. Не буде цього злагодження. Тому що нема цих противаг влади. Контролювати цю ж владу, щоб вона знову не стала корупційною і так далі. Володимир, є що додати? Ну, свою бідність. Правосуддя. Я зрозумів. Свою бідність мені довелося поносити погони офіцера і міліції. Тобто, з цієї сторони, що стосовно правоохоронних органів, осуджувати тих хлопців, які виконували наказ, я не буду. В них є вище стояще керівництво, яке на цей час знаходиться в своїх кріслах. Це, напевно, стосується тих, хто виконував невідверто злочинні накази. Було багато людей. Так, я не виправдовую тих, хто нажимав на спусковий крючок, стріляв без озброєних людей. Цих людей я не виправдовую. Но всіх під одну гребенку теж не потянеш. Я воював з хлопцями, які служили в Беркуті. Вони захищали на востокі свою країну. Якщо тут можна багато на цей випадок балакати, але моя думка, це треба зміни було проводити не з низів, а верха чистити. Риба гниє з голови. Не зря так кажуть. Можна уточнення, Володимире, ви народилися в Криму? Так, я народився в Криму, я є в місті Феодосія,
Я є корінний, можна сказати так, мешканець Криму. У мене батьки по цей час проживають на анексованій території в Криму. Тобто, ну, я... прізвище у вас українське, тут так, без мене, варіантів. А коли ви відчули себе українцем, якщо це не секрет? Не секрет. Я завжди себе відчував українцем. Я цього не турався. Я жив в Україні, Крим – це Україна. Він завжди, я отримав освіту в Україні, середню, потім вищу освіту, також українську. Я присягав на вірність Україні. Це моя держава, в мене багато суперечок з близькими, з родичами. У мене рідний брат живе в Росії, теж військовий, але тої держави. У мене є з ним суперечки, ну, суперечки в такому плані, що ну, ми не спілкуємося. Звісно, чому? Тому що я люблю свою державу. Росія для мене нічого не дала. Я виріс в Україні. Я став людиною в Україні. Я вам скажу, за своїм досвідом, коли почали виходити із Криму окупованого наші частини, зокрема військово-морських сил, я зустрічав кількох, ну так от просто, без підготовки, кількох офіцерів, котрі народилися в Росії, потім або з батьками, або самі потрапляли служити в Крим, вже присягали в українській владі, українському народові. І коли постало питання, що їм робити, чи залишитися в Криму, чи вийти, і залишитися вірними присязі, для них взагалі такого питання не поставало. Етнічні, можна сказати, росіяни, із військових родин, але, мабуть, все ж таки поняття честі, воно таке. Тут я тут добавлю, зі мною служило два офіцера. Один прикордонної служби. Все життя до пенсії прослужив в Збройних силах Російської Федерації, прикордонна служба РФ. Звільнився, ну, ще до початку всіх цих подій. Став на військовий облік в Україні. По мобілізації він не скривався, він прийшов і пішов захищати. Він став лави. Другий хлопець, майор ФСБ російської. Мешкає в Херсоні, в Херсонській області, теж пішов добровольцем, рядовим, пішов добровольцем рядовим захищати батьківщину, був санінструктором, але його багаж знань, що стосовно роботи розвідки, дуже був досконалий. Він багато мене чого навчив на війні. Тобто багато людей, які рідне місце є рідне. Служив, може, і там. Але він приїхав на батьківщину, тут його батьки – це його земля. Ще одне запитання я поставив Крістіні, яку ми нещодавно чули, Крістіні Бердинських, з приводу того, що ж вдалося виконати із того, із тих цілей, які мала Революція Гідності. Ця частина буде більш стислою. Будь ласка, послухаємо. Перед такого, мені здається, найбільшого позитивного результату для України за ці 4 роки, що у нас зовсім інакше виглядає громадянське суспільство, ніж воно було до Майдану. Воно дуже критично до влади, воно дійсно тисне, і це ми бачимо на різних рівнях, і активістах, і щодо прийняття законів. Громадськість стала більш активною, і люди просто стали більше контролювати владу. На жаль, мені здається, якщо ми кажемо про політиків, то з точки зору там реформ, прориву України, щоб ми максимально наблизилися, зроблено недостатньо. Безвізовий режим – це велике досягнення, але в питаннях боротьби з корупцією зроблено недостатньо, щоб Україна дійсно зробила прорив і пішла великими кроками вперед. Тому, знову ж таки, кажу, що
люди молодці, вони продовжують тиснути на владу після Майдану. Я думаю, що якби більш небайдужих людей з'явилося. Але дуже трошки бісить цинічність політиків, які, незважаючи на ту ціну, яку заплатили люди на Майдані, ціну життя, прикриваючись патріотичними гаслами, продовжують розкрадати країну. Такого немає. Прокоментуємо. Олеже. Ну що, я з Кристиною повністю погоджуюсь. Все, що вона сказала, є вірним. Від себе хочу додати, що та критична маса, яка зібралась для оцінки після подій Революції Гідності протягом 4 років, я навіть не знаю, в якому відношенні сказати, скільки вона зроблена. Ну, просто поверхово так, десь словами, просто 120%. А в діях, ну, просто дуже мало зроблено. Просто неймовірно. За 4 роки, і це в часи, коли так розвивається світ потужно, взяти наші попередні країни соціалістичного лагеру, вони швидко прийшли до своїх реформ. В нас за 4 роки, ну повинні... Вони їх здійснили швидко. Так. І ось чому в нас зараз... Ну, хто заважає? Зрозуміло, що тільки на війну посилатися цього недостатньо. Є такі сфери, які навіть не торкаються цього. Можна було б зробити. То невже, от навіть взяти ту справу по Майдану. Що заважало там на Майдані? Хто там? Щось заважав, хтось розслідувати, робити експертизи. Там просто неймовірних таких експертиз. А вони по телефону мене питають: Олешка, що там, як там? Яка? Там все на Майдані було. Там дуже багато можна було порозкривати. Відео з доказів і так далі. Ну, я не буду далі продовжувати, але я хотів би, щоб влада схаменулася. Ну, треба робити, ну, не можна, світ, я не знаю, ну, просто дивується. Україна цього не заслуговує. Тільки на найкраще треба. І живеш тільки надією на те, що може це рано чи пізно воно все-таки буде. Майбутнє наше. Володимир. Ну, згоден з Катериною, підтримую Олега. Те ж саме, що твориться в нашій державі. За 4 роки ми вже дійсно повинні були вийти на рівень, на дуже сучасний рівень вже. А ми сидимо в тій клоакі, які сиділи, і, мабуть, ще глубже в неї входимо. Чому? Державою... Чому запитання до вас обох? Люди змінилися? Люди змінилися. Люди так. Влада ні. Влада не хоче мінятися. Влада хоче гребсти і ще раз гребсти. Дивишся на декларації, які заповнюють наші державні службовці, депутати. Ми кредити, які взяла країна, тільки з тих грошей, які вони задекларували налічними, можемо погасити і ще й комусь дати в борг. Може бути, я, так, я підрахунків не бачив, але може бути. Я вважаю, що досить припинити треба говорити високі слова про Небесну Сотню. В ім'я неї ви щось влада повинна робити. Ви вже слова ці навіть не повинні говорити. В діях, не словами ви вже повинні доказувати, а постійними діями і неймовірними швидкими кроками, не затягуючи. Бо, ну, прийде, змитуть цю владу. Ну, прийде, ну, я не знаю, ну, не хочеться нової крові, хочеться цивілізовано зробити це все, конституційно, виборче, як положено. Ну, треба це все змінювати. Олеже, ви пам'ятаєте помаранчевий Майдан? Так, так. Ви пам'ятаєте розчарування після нього? Так, так. Чому сталося так? Чи не схоже на сьогоднішнє? Дежавю неймовірне. У нас хвилина. Неймовірне дежавю, тільки це апокаліпсис більший в плані розуміння того, що відбулося. Якщо помаранчева революція десь так, то тут, ну, просто відбувся Армагеддон на Майдані. І цього було недостатньо, щоб далі продовжувати мучити цей народ. Ну, я цього не розумію. Володимир, півхвилини. А воно і продовжується. Небесна Сотня не дала людям поняти. Війна. Війна на востокі нашої країни. Не розуміє наша влада. Я як військовий і знаходжусь зараз в оперативному резерві, знаю, ще в 2015 році
можна було припинити вже цю війну. Уже б стали на свої кордони і було б все закінчено. Комусь це, мабуть, не вигідно. Я вам дуже дякую. Хотів би додати оптимізму. Не знаю, правда, яким чином. Хіба що, ну, надія, звісно, помирає останньою. Вона повинна залишатися. Без надії жити неможливо. І українці, Україна, і Миколаїв, Миколаївщина заслуговують на надію. І, звичайно, від кожного з нас дуже багато залежить. Про це ми не можемо забувати, сподіваючись на когось іншого. Дякую вам за зустріч, розмову. Дякую всім, хто був з нами. Побачимось.